Добрий вечір, шановні глядачі. Вітаємо вас на нашому медіакоментарі студія Манхайм. Чим більше ведуться бої у Східній Україні, тим менше висвітлюються ці події в західних ЗМІ. Незважаючи на те, що іноземні високооплачувані ЗМІ щодня повідомляють про самопочуття потерпілого при дослідженні печер німецького спелеолога, вони залишають нас у повній необізнаності щодо актуального становища в Україні. Несуттєва інформація виявляється важливішою за військові злочини, і чемпіонат світу з футболу стає більш захоплюючим, ніж події в країні, де розгортається театр військових дій. При цьому щодня скупчуються повідомлення про військові напади на мирне населення в Східній Україні. Зараз через військові зіткнення цілі міста відрізані від мережі водопостачання. За останніми повідомленнями, українська армія застосувала в Луганську касетні бомби, які суперечать міжнародному праву, а вночі 12 червня у передмісті Слов'янська також і фосфорні бомби. Але актуальні новини про ситуацію в Україні, якщо навіть і висвітлюються західними ЗМІ, то їх важливість принижується і подається як російська військова пропаганда. У Росії ж навпаки все більше турбуються насамперед про загострення положення мирного населення. Тут намагаються впоратися з щоденним потоком тисяч біженців з України. З потоком біженців, якого, за словами британського представника ООН Марка Лайеля Гранта, взагалі не існує. Але зараз кореспондент західно-німецького радіо Хорст Клойзер у передачі «Мітакс Ехо» від 11 червня заявив, що маси біженців все ж таки існують. Проте в його повідомленнях втікачі прямують у протилежну сторону. А саме, замість пересування на схід, вони нібито їдуть на захід, до столиці України – Києва. Нібито люди рятуються від проросійських сепаратистів, а також закупованого в лапках Росією півострова Крим. Інформація про те, що багато українців прямують на захід, теж вірна. Але на захід вони їдуть не від сепаратистів, а від бомбардування українською армією. Люди просто вирушають туди, де у них є рідні і друзі, які можуть їх прийняти, будь-то на Заході, в Криму чи в Росії. Вже 20 червня на нашому каналі ми повідомляли про потоки біженців, які перетинають російський кордон, а також про те, як гостинне російське населення приймає українців, особливо жінок і дітей. Подивіться ще раз передачу від 20 червня «Путін – російський агресор». Частина перша. Отже, у передачі «Мітакс Ехо» західно-німецького радіо подавалися односторонні і перекручені факти. Приводом для ще більшого занепокоєння є неприкриті висловлювання українського міністра оборони Михайла Коваля. Після перемоги Києва в Україні будуть споруджуватися спеціальні фільтраційні табори, щоб фільтрувати тих, які були пов'язані з проросійськими сепаратистами. Всі повнолітні з неспокійних регіонів доставлятимуться туди для перевірки та з'ясування, хто був пов'язаний з сепаратистами і хто скоїв злочини на території України. Що саме міністр оборони має на увазі під фільтруванням людей, залишається невідомим. Проте нам стало відомо, що будівництво великих концентраційно-міграційних таборів на сході України фінансується готівкою також за допомогою коштів Євросоюзу. Віддалені від населених пунктів табори оточені метровими парканами з колючого дроту. Здача запланованого комплексу в експлуатацію в 2015 році зараз перенесена на липень 2014 року. Той факт, що український уряд почистив своєю тривалою антитерористичною операцією вбиває власний народ, є військовим злочином, про який західні ЗМІ, що знаходяться під впливом НАТО, навмисно замовчують або перекручують його. Одночасно йдеться про очевидну провокацію проти Росії, яка повинна викликати військове втручання з боку Заходу для захисту знищуваного мирного населення. Це знову-таки було б виправданою причиною для остаточного рішення про гарячу війну країн членів НАТО проти російського агресора. Проте все більше людей вже бачать цю спотворену і небезпечну гру Заходу і не хочуть, щоб їх і далі вводили в оману і використовували як роззаручників продажних ЗМІ. Шановні глядачі, допоможіть і ви зламати і затаврувати мовчання західних ЗМІ. Розповсюджуйте посилання на новини Median Klagemauer TV і наші повідомлення в Фейсбуці і ВКонтакті. Підписуйтеся на наш канал, якщо ви дивитеся YouTube. Поширюйте ці незалежні і вільні новини. Дякуємо за вашу співпрацю і увагу.